Вітаю вас, в ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському відбулося позачергове засідання сесії міської ради. Та депутати району не відстають від своїх колег у місті. Теж зібралися, аби вирішити нагальні проблеми краю. В Ізмаїлі через знайдену гранату в одній із шкіл евакуювали учнів та вчителів. Медики та освітяни вживають заходи щодо попередження захворюваності на кір та ГРВІ. В Одесі затримали підозрюваних у розбійному нападі. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля готуються до самого красивого шоу року. Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У Білгород-Дністровському відбулося позачергове засідання сесії міської ради. Народні обранці внесли зміни до головного фінансового документу міста на 2019 рік та заслухали звіт прокуратури за 2018. Розлоги ще далі. На 44-ту позачергову сесію Білгород-Дністровської міської ради прийшли 32 депутати. На порядку денному кілька важливих питань – внесення змін до бюджету на 2019 рік, програма підтримки комунальних підприємств. Перед початком засідання заслухали представника ПАТ «Північтранс». Мова йшла про компенсацію пільгового проїзду у поточному році. Далі перейшли до розгляду головного фіндокументу міста. Та пункт 1.1. Збільшується доходна частина бюджету міста за рахунок субвенції з Токівської селищної ради на співфінансування з школою своєї та територіальному центру, та Сергіївської селищної ради теж на співфінансування школи та працівника територіального центру. Субвенції з обласного бюджету. За 31 рішення прийнято. Пункт 1.3 стосується визначення головним розпорядником коштів раніше затверджені субвенції по охороні здоров'я з управління соціальної політики на виконавчий комітет Білгород-Дністровської міської ради. Пункт 1.5 стосується внесення виділення коштів з бюджету на реалізацію проєктів переможців громадського бюджету минулого року. Ті роботи, які невчасно були зроблені та не освоєні, в сумі 839 тисяч. Внесли зміни до бюджету розвитку, які стосувалися будівництва та капітального ремонту артсвердловин. Дали гроші міській багатопрофільній лікарні на придбання меблів. Дискутували з приводу виділення коштів на виконання робіт з нормативно-грошової оцінки земель міста. Виділити кошти на виконання робіт нормативно-грошової оцінки земель міста в сумі 680 тисяч та придбання програмного забезпечення для автоматичного розрахунку нормативної вартості земельної ділянки в сумі 100 тисяч. Увага! Голосуємо! За 18 рішення прийнято. Виділили кошти для водоканалу і підняли тему придбання техніки для вивозу сміття та не тільки. Є пропозиція виділити кошти на придбання рециклю асфальтобетону приблизно вартість 1 мільйон гривень та фріза асфальтобетону – це вартість складає приблизно 300 тисяч гривень. Купувати техніку для вивезення побутових відходів чи придбати її в лізинг – думки народних обранців розділилися. Та все ж таки більшість проголосували за придбання сміттєвоза у лізинг. А ще раз ставимо на голосування. Питання по лізингу. Да. Виділити внесення на додаткових коштів. Давайте, вже все знаємо. Да. Увага, на кнопочки внімати. Голосуємо. Ще раз голосуємо. Уважно голосуємо. За рішення прийнято. Не пройшов проект рішення щодо внесення змін до складу постійних депутатських комісій, а саме включення Олександра Ярошенка у комісію по законності. Проголосували в цілому за зміни до програми підтримки комунальних підприємств міста, окрім пункту щодо придбання техніки. Придбання автомобілю рециклеру сумою 1 мільйон і придбання фрези навісною асфальтобетону 300 тисяч. Внести в додаток номер 3 до рішення міської ради фінансова підтримка КП «Автотранссервіс» на 19-й год, пункт 6. Придбання рециклеру асфальтобетону на суму 1 мільйон і придбання фрези навісної для асфальтобетону 300 тисяч. І ще додається до пункт 7. Придбання автомобілю «Татмаз» і «Самосвал» сумою 1 мільйон в лізинг.
Вот это все мы тихо голосуем за 30. Голосуємо. Увага! Голосуємо! Внимание! Голосуємо! За 16 рішення не прийнято. Коля, ну, мабуть, ми щось не так зрозуміли. Я не можу прокоментувати. Стан на переголосування. Ще раз. На переголосування цього питання. Правка програми фінансової підтримки. Голосуємо за переголосування. Голосуємо за переголосування цього питання. Ми не зможемо профінансувати. Ну все, значить, то, що ми приймали в бюджет, воно все не проходить. Бюджет не прийняли, фінансову підтримку не прийняли, тому закругляємося зі всією технікою. Та заслухали звіт Білгородністровської місцевої прокуратури за 2018 рік. Спільними вжитими заходами прокуратури і інших правоохоронних органів в місті, спостерігається зменшення криміногенної ситуації, стабілізації в даному напрямку. Також зменшення кількості злочинів окремих категорій та покращення стану розкриття цих злочинів. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. Продовжується атестаційна кампанія для педагогів Білгородністровського. На базі 5-ї школи відбулося засідання методичного об'єднання вчителів перших четвертих класів. Вони презентували рівень своєї професійної майстерності за міжатестаційний період. На обговорення були поставлені такі питання, як відкриті уроки та виховні заходи, науково-дослідницька робота, власні доробки, інновації у вихованні дітей та багато іншого. Також наголошується, що сьогодні вчителі мають простір та свободу вибору творчої реалізації власних ідей, що сприяє професійному розвитку. Присутнім на заході побажали успіхів та наснаги у подальшій праці. Про це повідомляють на офіційному сайті мерії Білгородністровського. Двадцять 5 січня у Білгородністровському відбулася позачергова 22-га сесія районної ради. В порядку денному було одне питання, а саме щодо внесення змін до бюджету на 2019 рік. Запропонували на розгляд ще 5 додаткових. Про що говорили та які рішення прийняли депутати? Дивіться далі в сюжеті. 25 січня у Білгородністровському відбулася 22-га позачергова сесія районної ради. Та перед початком слухання провели зібрання постійних комісій, де було розглянуто рекомендований порядок денний, на якому було одне питання. Та додаткові. Розпочали зі змін до бюджету на 2019 рік. Збільшити доходну частину районного бюджету в загальній сумі 238 тисяч 550 гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 24 тисячі 600 гривень. Інша субвенція з обласного бюджету у загальній сумі 168 тисяч 950 гривень. І інша субвенція від ОТГ, загальна сума 45 тисяч гривень. З них від Маразліївської ОТГ 15 тисяч і Староказацька 30. Збільшити видаткову частину районного бюджету у загальній сумі 4 мільйони 874 тисячі 903 гривні 4 копійки. З них за рахунок субвенції у сумі 238 тисяч 550 і за рахунок вільного залишку 4 мільйони 636 тисяч 353 і 4 копійки. У присутніх не було запитань та зауважень. Так само, як і до таких проєктів, як про визнання повноважень депутатів Білгородністровської райради, а саме Івана Руденка та Віталія Чернегі, про внесення змін до складу постійних комісій та до складу президії. Про внесення змін до складу президії Білгородністровської районної ради 7-го скликання. Юрій Васильович, прошу. Да. У нас Рибаченко Сергій Георгійович був головою комісії земельних питань. Ми його виключаємо і включаємо Руденка Івана Івановича. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Один проти. Хто утримався? Один утримався. Були зміни до програми протидії злочинності та посилення публічної безпеки і порядку на території Білгородністровського району на 2016-2020 роки. Ми просили у вас в програмі на реконструкцію ізолятора временного содержання
За то время, пока у нас программа работала, этот изолятор передали в подчинение непосредственно областное. И сейчас все затраты, связанные с его текущим, идущим сейчас капитальным ремонтом, легли на республиканский бюджет. Нашему отделу оставили только небольшая такая специализированная, называется, комната для затриманных от этого всего изолятора. Мы ее сейчас приводим в порядок и хотели бы для того, чтобы был порядок в бухгалтерском учете, изменить слова «изолятора временного содержания» на «комнату для затриманих». Після невеличкої перерви розпочали позачергову 22-гу сесію районної ради. Привітали нових депутатів та вручили їм посвідчення. Під час засідання питань та зауважень до вищесказаних проєктів рішення не було. Їх підтримали одноголосно. До порядку денного було включено ще одне питання – підсумки робочої групи з розгляду звернення голови РДА. Мова йшла про розірвання контракту та звільнення з посади головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги району. Та більш детальніше ми розповімо уже у наступних наших випусках. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ. На Кіліщині продовжуються заходи щодо запобігання розповсюдження інфекційних хвороб. Про це повідомив на власній сторінці у мережі Фейсбук голова тамтешньої об'єднаної територіальної громади. Далі цитую. Карантин на території Кілійської ОТГ Кілія Шевченкова Ліски продовжений до понеділка у школах, дитячих садах. Заняття все ще припинені. Двадцять 5 січня в Білородністровському провели робочу нараду щодо попередження захворюваності на ГРЗ та ГРВІ. Присутні обговорили питання, чи потрібно застосовувати в навчальних закладах карантин. Фахівці зі сфери охорони здоров'я і представники відділу освіти представили статистику по захворюваності. Ситуація по ГРВІ і по грипу такая. Значит, на этой неделе за медицинской помощью в медицинские учреждения обратилось 320 человек, что на 9,3% ниже, чем на ушедшей неделе. За прошлую неделю мы зарегистрировали 353 человека, и рост составил инфекционных заболеваний ОРВИ на 80%. На этой неделе идет небольшое снижение, но на этой неделе мы зарегистрировали уже два случая гриппа. Учасники наради дійшли висновку, що ситуація у місті знаходиться під контролем і що в загальношкільному карантині необхідності немає. Але зауважили, якщо показники відсутності учнів через хвороби будуть більш допустимих, керівництво закладів може закривати окремі класи. Та в результаті обговорень вирішили ще раз зустрітись у понеділок. На 10 часов утра ми зберемося в цьому ж составі, да? На коротеньке совещання, определимося по даним. Если такая необходимость будет, тогда мы уже принимаем решение и собираем комиссию. На кордоні затримали іноземця, який намагався дати хабара. 24 січня в пункті пропуску Рені 45-річний водій представив на контроль паспорт громадянина Болгарії. Та в ході огляду його авто серед особистих речей охоронці кордону виявили український паспорт. Аби уникнути покарання, чоловік намагався дати їм хабара у розмірі 200 доларів. На цю пропозицію він отримав категоричну відмову. Його протиправні дії було зафіксовано за встановленим порядком. На спробу незаконного перетину держрубежу та підкупу посадової особи на нашого співвітчизника було складено протокол. Йому загрожує кримінальна відповідальність. Паспорт громадянина Болгарії вилучено до рішення суду. 8-мирському прикордонному загоні існує добра традиція щороку приймати на стажування майбутніх офіцерів. У наступному сюжеті мова піде про курсантів вищих навчальних закладів ДПСУ, які нещодавно прибули до української Бессарабії, аби закріпити отримані знання на практиці. До Ізмаїльського прикордонного загону прибули на стажування 9 майбутніх офіцерів 4-го курсу Національної академії ДПСУ імені Богдана Хмельницького. Усі вони будуть проходити своє стажування на різних посадах. Це їх первинні посади, зокрема, це начальник відділення інспекторів прикордонної служби та начальник групи по роботі з іноземцями та адміністративного провадження.
Їх було розподілено між двома відділами, зокрема це відділ РНІ та відділ Болград, де на ділянці ми сьогодні працюємо. Ці підрозділи мають унікальну ділянку кордону. Тут є автомобільні, залізничні, морські пункти пропуску. А відділ РНІ, окрім Суходолу, має річковий та озерний державні рубежі. Цього разу, аби закріпити теорію на практиці, до загону приїхали лише дівчата. Національна академія Державної прикордонної служби України – гарна навчально-матеріальна база з спеціалізованими класами, тренажерами, а також досвідченим викладацьким складом, які допомагають нам в майбутньому стати офіцерами. Вони виконуватимуть завдання на посадах начальника відділу інспекторів прикордонної служби або керуватимуть групою по роботі з іноземцями та не тільки. Прохожу стажування на відділі прикордонної служби Болград, а саме на посаді начальник групи по роботі з іноземцями та адміністративного провадження. Під час проходження стажування набула практичних навичок, а саме у складанні адміністративно-процесуальних справ, а також удосконалила свої знання із нормативної бази, яка регламентує безпосередньо адміністративну відповідальність. Також особливістю було те, що під час проходження стажування була можливість у складанні безпосередньо самому справ про адміністративні правопорушення. Дівчата будуть опановувати свої майбутні офіцерські посади. Зараз вони вчаться керувати особовим складом, планувати службу та брати у них участь. Зараз ми знаходимося в пункті пропуску Табаки. Це міжнародний автомобільний пункт пропуску. Ми заступаємо прикордонні наряди старшої зміни в пункті пропуску. Перевірка документів, огляд транспортних засобів та вартовий шлагбаум. Я проходжу стажування на посаді начальник відділення інспекторів прикордонної служби. В подальшому це для мене первинна моя посада, тому я беру все, що потрібно, практично, тому що теоретично ми це все вивчаємо в академії. Керівництво Ізмаїльського загону сподівається, що під час стажування курсанти візьмуть для себе багато корисного та отримують нові знання. Хочу сказати те, що це для них останнє стажування. До цього вони проходили у різних прикордонних загонах. І практично це вже, скажімо так, путівка до офіцерських зірок, перших офіцерських зірок. І через півроку ми сподіваємося, що ці дівчата, тому що до нас приїхали курсанти лише дівчата, прийдуть до нас у Ізмаїльський прикордонний загін служити на посадах, на які призначить їх батьківщина. Користуючись нагодою, прикордонники запрошують всіх бажаючих на навчання нелегкої, але почесної професії – захисника державних рубежів. Для тих, хто висловив бажання стати офіцером Державної прикордонної служби України, ми запрошуємо вступити до Національної академії Державної прикордонної служби. Уся більш детальна інформація знаходиться на сайті, як офіційному сайті Національної академії Державної прикордонної служби, так і на офіційному сайті самої Державної прикордонної служби України. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ. У Слозі Придунав'я заохотили прикордонників, які затримали небезпечного злочинця. Нагадаємо, 18 січня від поліції надійшло орієнтування на чоловіка, який у селі Ларжанка Ізмаїльського району сокирою наніс тілесні ушкодження іншій людині. На напрямок ймовірного руху злочинця висунулася група реагування і за півгодини виявила розшукуваного поблизу селища Матроска. Чоловік мав при собі ніж та вдався до течі. Проте був затриманий охоронцями кордону. 25 січня старших прапорщиків Валерія Білоусова та Олега Коломійця, старшого сержанта Ярослава Білінського та сержанта В'ячеслава Кульчу, які проявили професіоналізм, рішучість та мужність, нагороджував начальник сектору кримінальної поліції капітан Олександр Паюк. Про це розповіли у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону. В Одесі затримали підозрюваних у розбійному нападі.
Помітивши пізно ввечері на вулиці дівчину, нападники вдарили її по голові. А коли вона впала, побили ногами, забрали телефон та золоту каблучку і втекли. Про те, що сталося, поліцейським повідомив її знайомий, з яким та розмовляла по телефону, коли сталося лихо. Виїхавши за викликом, правоохоронці знайшли 26-річну потерпілу. Її госпіталізували з переломами ребер та черепа. Наступного дня підозрювані були викриті та затримані за місцем проживання. Під час обшуку осель чоловіків поліцейські вилучили частину речей потерпілої, а також інше майно, походження якого зараз встановлюється. На теперішній час, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 «Розбійний напад» Кримінального кодексу України. Підозрюваний в скоєнні даного злочину затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Зараз підозрюваний перевіряється на предмет скоєння аналогічних злочинів на території Одеси та Одеської області. Тривають слідчі дії. В Ізмаїлі сьогодні евакуювали учнів школи номер 4. Ось що повідомляє з цього приводу начальник управління патрульної поліції області Юрій Рибак. По факту, кабінет військової підготовки. На стелажі лежить граната РГД-5 зі зламаною чекою. Бойова чи ні, буде відомо після огляду вибухотехніками. Школа оточена, діти і викладачі евакуйовані. Так ось, гранату викладачеві військової підготовки принесла його колега, вчитель з багаторічним стажем. А знайшла вона її у себе вдома 22 роки тому. Мета і мотиви встановлюються. Підозріла коробка підняла на ноги одеських поліцейських. 24 січня патрульні отримали виклик про підозрілий предмет в одній із багатоповерхівок. На місці вони виявили пакет з коробкою та запискою, в якій було «Допоможіть, будь ласка, не струшуйте, не перевертайте». Всередині правоохоронці знайшли маленький пухнастий клубочок. Це був хом'ячок. Заявників, які викликали поліцію, так розчулило це видовище, що вони забрали його собі. В Одесі затримали чоловіка, якого підозрюють у пограбуванні. 25 січня посеред ночі поліцейським повідомили про розбійний напад на вулиці Люздорська дорога. Відомо, що в приміщення АЗС зайшов чоловік та, застосувавши сльозогінний газ, викрав велику суму грошей. Після цього він намагався сховатися в будівлі підприємства неподалік від заправки, але його помітив охоронець. Патрульні знайшли та затримали підозрюваного. Ним виявився 38-річний житель Вінницької області, який показав правоохоронцям, де сховав гроші. Подальшу його долю вирішить суд. На території Національного природного парку Тузловські лимани виявили цікаві знахідки. У зоні 26-го кілометру піщаного пересипу Чорного моря поблизу маяка Шагани були виявлені два якорі та частину невідомого старовинного судна. Об'єкти давнини було піднято з дна місцевим дайвером. Наразі співробітники парку сподіваються знайти фахівців, які зможуть дати більше інформації стосовно цих предметів історії. Не за горами вже весна. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля готуються до самого красивого шоу-року «Місто Керман-2019». Про умови конкурсу та проведення кастингу – далі в сюжеті. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля готуються до самого красивого шоу «Місто Керман-2019». Та наразі саме відповідальний момент – відбір учасниць та проведення кастингу. И снова вместе с весной в город приходит конкурс «Мисс Акерман». И мы уже начали активную к нему подготовку. Мы ведем активное информирование наших акерманцев на страничках в соцсетях. В Инстаграм мы создали свой профиль, который называется «Мисс Акерман 19». Проведення кастингу заплановано на 31 січня з 17 до 18 години. Співробітники Центру культури та дозвілля запрошують усіх бажаючих взяти в ньому участь та заявити про себе на весь Акерман. До кандидаток є певні умови.
Приходите, не сомневайтесь, мы обязательно вас встретим и ответим на все ваши вопросы. Ну а если же вас что-то интересует такое, что вы еще не знаете, вы можете найти информацию в соцсетях. Там есть наши мобильные номера телефонов, звоните или же пишите, и мы обязательно ответим на все, что вас интересует. По условиям кастинга тебе должно быть от 16 до 25 лет и, конечно же, не замужем и без детей. И что касается роста, от 165 до 175 сантиметров. В интернете ты можешь найти анкету, которую надо заполнить либо заранее, либо прийти немножко раньше 31 числа и запомнить ее уже здесь у нас на месте. Дрес-код на кастинг, високі підбори, не нижче 7 сантиметрів, впевненість у собі, краса, грація, таланти. І перемога вам гарантована. В этом году мисс Акерман будет еще интереснее, еще эксклюзивнее и еще незабываемее, чем в 2017 году. Мы постараемся вас удивить, и поверьте, у нас это получится, потому что мы готовим что-то незабываемое как для участниц, так и для зрителей нашего конкурса. Мы приглашаем к сотрудничеству спонсоров. Уже с первых дней, как мы объявили о кастинге и о том, что скоро состоится конкурс мисс Акерман, к нам поступили предложения от спонсоров. Мы очень благодарны всем тем, кто уже откликнул и приглашаем к сотрудничеству новых спонсоров. Порадуйте нас и наших девушек хорошими подарками. Ждем всех вас. И, девчонки, напоминаю о кастинге. 31 января с 5 до 6 вечера мы вас ждем. Приходи, и, возможно, именно ты станешь следующей мисс Акерман 2019. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 25 січня. Ми зустрінемось з вами вже в понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.